Даже не знімай. Хто це буде встановлювати? Люди добрі, не пийте, нічого не робіть. Не кричіть. Це наше майно, що не кричіть? А хто це? Завдяки. Я бачу, хто ти є. Давайте спокійно, що знаєш завдяки. Я прийшов сюди, щоб забрати пісню сюди. На Майдан. Ваше начальство. Вам не писати? Ось таке начальство. А що я? Яке начальство? Яке начальство? Давайте номер телефону, візвісно. Давайте ми перезвонимо. Давай. Я прийшов сюди, щоб забрати цих людей з місця. А ці люди звідки взяли? Ці люди прийшли з Майдану. Нікого Майдану? Ними керує? Ви з Майдану? Хто вами керує? Хто вами керує? Ви з Майдану? З якого Майдану? Хто вами, хто вас сюди прислав? Дайте номер телефону, зараз передаю. Хто старший вас? Хто з вас старший, хто вас прислав? Ви самі тут не могли організуватися, вас тут організували. Давай номер телефону, зараз ми передзвонимо, я зараз порту. Давай. А де я буду відкрити двері, щоб вони давай, не впали? Майдан. Це з Майдану вас прислали, це було ні, кажуть, тут тітушки засіли. Хто вам таке сказав? Ні, вони кажуть, що тут тітушки якісь засіли. Як ми сюди могли зайти, по-перше? Хлопці, не прийдіть. Може, то ви тітушки? Що дітлахи якісь? Що, по пару рублів взяли, хлопці, і трошити тут будете? За що? За що? За погроми. Чого ви тут бігаєте по Тернополі, робите хуйню? Я спитав. Ви тернополяни? Так. Ну, чого ти бігаєш? Бо тут наше місто. Безконтрольна толпа. Я вам кажу, то їх сюди прислав. Та вони самі йшли, ми бачили на площі, йдуть люди, побіли сюди. Не лазу ламати двері оці. Ні з того, ні з цього. Катя. Нічого не кажуть, хто вони сюди, що вони. Чого вони сюди прийшли? Катя, йди сюди. Ми маємо досить біди. Та бійтесь вже Бога. Ні, ну люди. Люди добрі, та маєте совість. Прийшли ви громити, що це таке? Що ж ви ламаєте двері і б'єте вже то все майно, та то ми все будемо платити, то і наше місто. Маєте вже совість якусь? Що там є? Наші в мамі є. Наш сказав, що ті, що в мамі, то... А що ви тут? Походіть сюди, хлопці, скажіть, звідки ви? Давайте біжіть, що ви тікаєте? Ви тепер не тікайте. Скажіть, хто вони керує, звідки ви? Та доки тих людей ще може тут будете тут. Маєте вже совість? Пацани! Там дітей з калаша стріляють і прийшов тут бомбити. Що ти? Ну, без кулак заховай себе, знаєш куди? Де забрали? Забрали, скажи. Вони мають право, нічого. Сказали, що наша влада. Що ти? Передав голова обласної ради. Що це для нас? Якщо керує Майдан вами, то будемо... Спитаємо Майдан. Ну, то наш ви вбили двері. Треба мало тут посіди, щоб відкрили. Так, ти теж там, туди. Туди, ставайте всі туди. Ходіть, ходіть, будемо говорити. Всі, хто там є, заходять. Зараз ми не приїдемо. Що все добре, хлопці? Це вже свої, що у вас був такий наказ. Ідіть сюди на вулицю. Йон на вулиці, стій! Йон на вулиці, коли народу стане. Воно стане гінявідно, що ти там? Що ти? Що ти? Що ти? Що ти? Давай, давай, туди. Де ви купали? Що ти тут?
Ну давай, телефони забери, відео не знімай. Що хлубай, я з Тернополя, зі Східного. Що я маю? Так, зі Східного знімаєш, не знімаю. Пам'ятайте, чоловік, тільки що через вікна втікали. Що? Через туди, в ту сторону, я звідси знаю, куди вони втікали. Втікали. Ви мене питаєте, зберіть їх, питайте. Що понищено? Я тільки з Києва приїхав, ви ще тут будете... Ще скажіть, що я тітушка. Я просто відкрили, без паніки. Єпідки самооборони, їдьте тут, зараз я вас помочу.